Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Святих української землі, всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіко любе. І наша молитва є звернена до джерела сили, до джерела любові, до джерела правди, щоб ми могли цю нашу християнську гідність зберегти, розвинути. Наша сила. І молитва, до якої я вас тепер закликаю і повсякчасно, хай вам послужить усім тим великим впевненням, що Бог вас чує, що нас і інші чують. До чого ми закликаємо? Закликаємо, щоб ми могли вільно розвивати свої християнські, демократичні цінності, в яких ми будемо почувати себе брат і сестра. І це буде наше життя, це буде наша Україна, це буде наше майбутнє. Нещодавно, перед вчора, я був на Майдані в Одесі. Ми, священники, які слугуємо у силових структурах України, були зібрані на з'їзд. І цілим з'їздом ми зробили апель до керівників силових структур, до керівників організацій, усіх рівнів на Майдані, щоб ми могли один одного пошанувати на християнських цінностях. І з цим ми прийшли на Одеський Майдан, і ми усі відчули взаємну підтримку і взаємне розуміння. І сьогодні нехай цей голос наш проникає всю Україну. Нехай він іде до небес і не спосле нам своє благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі разом. Амінь. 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 Амінь.
народе, що ми всі є зібрані в молитовному настрою. Сьогодні є день святого Андрія Первозванного, який благословив наші гори, який благословив майбутнє нашого християнства. Я з цієї нагоди вітаю усіх безіменинників Андріїв і всі, хто має біля себе Андрія, потисніть руку, підтримайте, потіштеся, щоб це благословення Андріїве сьогодні. Ну что же, а у нас на теперешний час есть небольшой блок новостей. Сейчас, одну минуту. Слава Иисусу. Итак, небольшой блок новостей. Министры иностранных дел стран Европейского Союза планируют находиться в Украине на ротационной основе. Имеется в виду, что здесь будет присутствовать постоянно кто-то, они будут меняться, постоянно кто-то будет присутствовать, представители Европейского Союза. Британское правительство считает неприемлемым разгон и арест мирных демонстрантов в Киеве и хотело бы видеть Украину в Европейском Союзе в качестве равноправного партнера. Это сегодня мы тоже получили такое заявление от британского правительства. Польское правительство готово выдать 50 стипендий, предполагающих места в польских вузах, а также финансовую поддержку студентам, которые отчисленным из-за Майдана, которые посещали Майдан и были отчислены из своих вузов. Теперь круглый стол. Сегодня это основное событие дня, и круглый стол завершился в 16:40. В Национальном дворце искусств Украины в Киеве прошел общенациональный круглый стол «Объединим Украину». Таково было его название. В заседании принимали участие 4 президента Украины, лидеры оппозиции, представители политических партий, профсоюзных организаций, студенческого движения, эксперты, творческая и научная общественность. Цель мероприятия была обсудить предложения общественности, направленные на достижение политической стабильности в Украине. Лидеры оппозиции пришли на переговоры с Януковичем, чтобы положить ему на стол требования Майдана и предостерегли от силового варианта развития событий, который мы уже имели возможность наблюдать. Патриарх Филарет на круглом столе высказался так. «Сказали народу о том, что идем в Европу. Обманули. Как можем строить страну на обмане? Разгоните этих людей, и на улицу выйдет больше». Святослав Вакарчук, известный певец и общественный деятель, был возмущен отсутствием прямой трансляции круглого стола, что действительно, странно немного. Круглый стол «Объединим Украину». В какой стране мира важнейший круглый стол не показывает ни один национальный телеканал? Мало того, случайно в кавычках имеется в виду, не работает лайвстрим и телефон, отметил он. В блогах идет активное обсуждение нелегитимности правительства на круглом столе, а также... это все новости с круглого стола. Теперь еще новости. Партия регионов устанавливает сцену на Европейской площади для митинга в поддержку президента, который запланирован на 14 декабря. Правоохранители, которые приехали в Киев для усиления охраны общественного порядка, размещаются в подразделениях МВД. Милиционеры из регионов спят в райотделах и автобусах. В таких условиях они находятся сейчас и ждут вот этого митинга в поддержку президента. Офис КПУ на Борисоглебской используется для ночевки нескольких сот беркутовцев. Это та информация, которая есть на сегодня от силовых структур и тех условий, в которых они сейчас находятся. Прямо сейчас идет обыск в офисе европейского канала «Марион». Единственный, который вещает в Евпатории, освещает события Евромайдана. Двери врезали, взломали, вырезав болгаркой. Неизвестные описывают имущество, говорят, что есть решение суда, но его не показывают. Мы понимаем, что продолжаются неправомерные действия. И это все новости на теперешний час. Ждите следующего включения. Нашего действия я передаю микрофон Черкащины для короткого приветствия. Прошу. Дорогие украинцы, я представляю Черкащину. Это славный козацкий, это Шевченківський край. В этом году мы святкуем 300-річчя с дня рождения нашего великого поэта Тараса Григоровича Шевченка. Ще там під час обговорення, під час молитви, я бачив, такі подали питання, чи були представники Московського патріархату. Десь годинка третя чи четверта був один священник від Московського патріархату. Він приніс ще лист від 10 священників, які підписались під тим, що вони осуджують такі криваві рішення і силові рішення влади. Тобто це важливий момент. І це така відповідь на питання. Я хотів би від
Ще там питання було, чи цей церква втручається в політику. Тут справа не в політиці, вони не кажуть голосувати за партію, але є гідність людини. Коли людей вбивають, то також церква не має права закривати очі на це і мусить казати правду владі і підтримувати людей в їхніх натуральних прагненнях, натуральних свободах. Так що це не політика, це захист гідності і прав людини. Добрий день, шановні друзі, до вас приєднується Анатолій. Зараз я продублюю номер телефону, на який можна телефонувати, але краще писати смс, тому що не встигаю я все записувати. Ось і дзвінків дуже багато надходить, тому краще пишіть смс на цей номер телефону. Дякую. Домовились, так? Вже десь там вони вже є. А зараз я маю честь і приємність представити вам, шановні друзі, ще одну повноважну іноземну делегацію від імені братньої Канади. Славного міста Едмонтон, де живе дуже-дуже багато українців, парламентарій Канади із східного Едмонтону Пітер Голдрінг. Народи України, ви є насправді ви є жителями чарівної країни, попереду якої є світле, яскраве майбутнє. A future achieved if unfettered by external influence. Майбутнє, яке неодмінно буде досягнуто за умови послаблення будь-яких зовнішніх втручань. You have many friends around the world and in Canada, in Ottawa, in Edmonton, and here today in Independence Square. У вас безліч друзів по всьому світу, в Канаді, в Оталі, в Едмонтоні, і в тому числі тут, на Майдані Незалежності. We stand together with you for what is right in the face of what is wrong. Ми стоїмо з вами пліч-о-пліч на захист того, що є правильним, перед обличчям того, що є неправдою. We support you this day and always to democratically and peacefully put forth your demands that your true destiny be fulfilled. Ми стоїмо разом з вами для того, щоб в мирний спосіб, демократичний спосіб відстояти ті права, які повинні все ж таки бути відстоєні, і майбутнє, про яке я згадував, досягнуто. For wholesome economic and civil engagement, not just in the East, not just with the West, but with the entire world, as you are a nation of the world. Поєднатися зі світом не лише економічно, але й культурно, політично, не лише на Схід, не лише на Захід, але ж з усім світом. Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо! І вам дякую, друзі, що ви як справжні дипломати, повноважні, майбутні посли в інші держави, відчуваєте момент і не жалієте, і дуже правильно поступаєте. От грамотні люди, кваліфіковані, душевні, розумні. Тут дуже багато людей пишуть смс про те, що не можна виїхати з того чи іншого міста, немає квітків. Я вам пораджу зробити так, як це роблять дуже багато людей. А коли ви хочете доїхати до Києва з будь-якої точки країни, ви просто пишете на листочку паперу будь-якого слово «Євромайдан». Ось так, тільки так, щоб його було видно. І вас практика показує, що дуже багато машин відразу зупиняються, підвозять вас сюди до Києва. Тобто проблем немає, і як правило, за це не беруть кошти. Польський народ, з яким у нас дуже довга історія. Студенти Польщі прийшли нас підтримати.
Доброго дня! Слухайте, люди, цей прапор ще тиждень назад на мітингу, дещо меншому, ніж той у Кракові. Ми тут всі спочатку наші хороші дівчата веснючце шили, а пізніше всі, які були на мітингу, написали тут свої слова підтримки для вас. Тут і підписи депутатів, і наших професорів, а у більшості студентів, українців і поляків, які тут не могли бути, а хотіли вам все це сказати і все тут написали. Нам дуже приємно би було вам це передати, особливо якби це на славній йолці зависло. І щоб... Нех живе Украина! Слава Украине! Ще Польська не згинела, коли ми живемо, ще не мерла Україна, ні слава, ні воля. І дай Боже, братове, поляки, поляці і українці, щоб ми ніколи більше один проти одного не воювали, а щоб ми, як це останній раз було в 1946 році, і я говорив, я мав святу честь слухати і українських повстанців-ветеранів, і польських повстанців-ветеранів, які разом, нарешті, на жаль, трошки запізно подружившись, українська повстанська армія і армія Крайова зробили спільний бій проти ординської залоги у місті Грубешів і перемогли. І якби так було раніше, і ще раніше, і 300 років тому, то не було б нас ні голодоморів, ні Катинської трагедії, ні репресованих, ні Варшавського повстання, подавленого в крові. І багато-багато чого іншого, дуже сумного і трагічного. Так, друзі? Пам'ятаємо героїв поляків, братів, пам'ятаємо героїв українців, пам'ятаємо славного генерала Марка Безручка, чия дивізія врятувала Варшаву там під Заносям. І хто не читав, прочитайте. Тому що ми привикли плакати тільки про героїв Крут, і безумовно це святий плач, але ми не знаємо про свої перемоги, які рятували всю Європу від більшовицького ординського загарбника. Там під Заносям, повторюю, генерал хорунжий Марко Безручко
чиї могили там лежать і тут лежать. І не всі ми знаємо, і не всі ми маємо святу потребу знати про це. Учимося у братів поляків, як вони бережуть пам'ять своїх героїв. Навіть тут, у Биківні, тут, недалеко від Києва, куди ще не всі українці потрапили, вони спорудили прекрасний меморіал пам'яті поки що ідентифікованих 1800 польських офіцерів, службовців армії Крайової, звірськи закатованих отут, у тому так званому жовтневому палаті. А там понад 100 тисяч українців, найкращих українців. І там, у Биківні, і у Дем'янівому лазі біля Франківська. І вся наша земля, братове, це суцільне кладовище найкращих людей. І свята наша потреба знати цих людей. І я ще раз говорю, можливо, не зовсім популярну тезу, що Україна буде вільною і по-справжньому багатою і щасливою не тоді, коли ми цю банду, ми дуже скоро її скинемо. А тоді, коли 100% отаких найкращих патріотів будуть знати і передавати своїм дітям і внукам, а чи ще своїм внукам, сусідам, родичам, друзям, імена і конкретні подвиги героїв Української повстанської армії, Української Галицької армії, армії УНР, Холодноярських загонів, загонів отамана Гальчевського на Поділлі, загонів отаманів Дмитра, Василя, Олекси і сестри їхньої 16-річної гімназистки Саші Соколовської з Житомирщини. Тут є Радомишин, Черняків, Горбулів, ось. А ми не знаємо про них. Про братів, п'ятьох рідних і двоюрідних братів Чучупаків із Холодного Яру. А ми не знаємо про них. Про отамана Нестеренка Орла із Черкащини. Про Івана Цапка, полковника армії УНР із Кубані родом, який створив перший партизанський кінний полк там, на Луганщині. Ми не знаємо про них і не дуже хочемо знати. Чомусь. Чому? Я не знаю. Пробачте мені за цей невеличкий, самокритичний чи, можливо, критичний. Тому що я пам'ятаю і дуже добре зрозумів фразу Сократа. Ще древній Сократ, цей древній мудрець, сказав: людино, якщо ти хочеш зрушити світ, якщо ми хочемо зрушити світ, зруш спочатку себе. Знайди причини в собі. А де я був трошки лінивим? А чому от там, коли ми захищали українську мову біля українського дому, у нас було кілька сотень героїв на гарячому мармурі. Були великі росіяни, були великі євреї, але не всі ми, брати галичани, приїхали. Чому біля ЦВК, коли ми виборювали вибори, теж не було 50 тисяч, було менше. Пробачте за цей самокритичний пасаж, але повторюю, тільки тоді, коли ми будемо максимально вимогливі до себе, до своєї пам'яті. Пам'ятаєте Василя Скуса? Верни до мене пам'яті моя. Це славний заповіт великого українця з Вінниччини і водночас Донбасу. І тільки тоді, коли ми 100% будемо знати... Тут, запитуючи, були якісь виступи опозиції після круглого столу, повідомляю, у вас ще ні, чекаємо. Вони обов'язково, я думаю, вийдуть і скажуть свою позицію. Чи оці євреї, чи оці чехи і багато-багато інших. От тоді, друзі, у нас не буде жодних умов, щоб оця паршива банда була при владі. Тому ганьба не тільки їм. А маленька така, малесенька нам, що ми не добороли, не довиборили. Ми десь були трошечки при своїх ділах, при своїй картоплі чи на заробітках, коли отут ми захищали українську мову. Друзі, ми продовжимо ще цю тему. Все в міру, так? А тим більше,
коли в нас такі музиканти знову до нас прийшли. Ароматерапія! Слава Україні! Ох і багатезно нас, а? Стоїмо до останнього, люди! До перемоги! Ми ароматерапія, ми з Волині, я з Луцька, Кобзар з Рівного. Хто нас знає? Можливо, ви знаєте, що ми з 22 числа тут ще качали під тією стелею до того, як ці бандити розігнали студентів, побили дітей ні за що. І нарешті ми сьогодні на цій сцені перед громадою будемо радувати вас своєю творчістю. Поїхали! Це добрий реп із України! Луцький аромат! Робимо трошки так! Костя Толік зараз відійшов, то я не говорить. Він прийде зараз за пару хвилин, принесе чаю, то можеш поговорити з ним. Добре, що приїдеш та познайомимося. Всім привіт, Поланд. Янушенко втікав від журналістів, тому що це людина страху. Він нічого не може зробити і нормальні питання не відповідає. З Херсона везуть вагонами тітушек. Можете сказати кількість їх? Хотів би згадати його вірші. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми, і я, і все ти бачив, все ти знаю. Нема ні пекла, ані рай, немає Бога, тільки я.
Заставляв таку цинімець узловати, більш нікого, добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак-то ви навчаєтеся у чужому краї. Німець скаже, ви моголи. Будь ласка, питає Альф-Патріот. Німець скаже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни. Славних прадідів великих, правнуки погані, і Колара читаєте. З усієї сили і Шафарика, і Ганка, і... Я зараз не прочитав, бо я відходив на хвильку по поводу Юга і Востока, тому не знаю, що там було. Дасть би колись будемо і по-своєму глаголить, по німецькому наказу. Нехай скаже, може так і треба. Нехай німець скаже. Нехай німець скаже. І мертвими, живими, ненародженими. Земляка моїм в Україні і не в Україні. Моє дружнє послання. Моє дружнє послання. Тарас Григорович навіки. Костя Філенко, дякую. Їдемо далі. Їдемо далі. Ще один уривок. Вірш Тараса Григоровича. Косар. Косар. Гарно, хлопці, реп виконала вір Шевченка в реповому стилі. Понад полем іде непокоси, кладе непокоси, кладе гори, стогне земля, стогне море, стогне та гуде. Стогне та гуде. Гарі 999, я думаю, що роз'яснювальну роботу на рахунок ЄС не треба робити жодної. Треба просто виїхати в Євросоюз і побачити неозброєним оком, як живуть там люди. Хочі не проси, проси. Не благай, не проси, не клепай, коси, чи то пригород, чи город, попри твою старий голий. Альф-Патріот, як ставляться у Польщі до українських націоналістів? Тобто, якщо брати зараз тих людей, які пережили ці страшні воєнні події епохи Другої світової війни, то є не загоєні рани. Натомість молоде покоління більш тверезо ставиться до того всього, тому що воно не переживало цієї різні Другої світової війни. І дуже важливо, що зараз покликана є спільна комісія істориків України і Польщі. Називається комісія «Україна-Польща. Важкі питання». І вони без емоцій нормально обробляють документи і виводять спільну правду. Тобто це дуже позитивно. До зустрічі, Костя Філенко, на Майдані. Не минай царя, і мене не мине на чужині. Тут не за решоткою задавить, ніхто Христа не поставить, і не пом'яне мене, щоб вчились діти. Дякую, Майдан, їдемо далі. Тепліше вже? Тепер якби соціальний такий хардкорчик, власне, про те, що відбувається. Каменок, справді, Майдан не за політичні погляди, а за зміну системи влади. Але пораду дадуть, не варто. Не варто знати сотні змісту постулатів, якими оперують кати в розкішних балах. В'ячеслава, насправді в Донецьку багато хороших людей, тільки це замкнутий інформаційний простір. Це інша ментальність і страх під страхом, люди знаходяться під страхом звільнення роботи і інших репресій. Прощайте, брати, займайте пости, щоб народ порятувати від напасті подобі лицемірних катів. Так, віче завтра. Характер в людей, що можуть обирати тих, хто обіцяє волю, а сажає за грати. Будуйте Інгланд, дякую, що ви з нами. Щоб з худобою зрівняти той, що живе в гівні. У цім хліві довелось нам жити, брати, розділяє від еліти другорядних. Главний сепаратор. Пора тікати, але я вже попав. Скільки будемо страждати? Я би запитав, було б у кого? Я би запитав обов'язково, що коїться? Скажіть, куди тікати? Земля вся в руїнах, вся вибір небагатий. Залишимось розвалинах, не зможуть всі втікти. Повстанемо масово, єднаймося, брати, що коїться? Михайло Сальчук, дякую за таку інформацію. Так, Прага, Париж, прекрасні міста. І люди зі сходу України, які приїжджають в Європу, бачать красу і діляться пізніше цією красою зі своїми родичами. Всі бачать, що Європа – це є перший клас. Ополошилися не сильно, як змінилась влада. Змінилась банда, період полюси змінились. По саму шию всі, як були, залишились. Одні зашились, розмутились і скипнули. Ми знаходимося за пам'ятником Либідів відразу на Майдані. Де я
пам'ятник Лебедів, і відразу за ним на підвищенні знаходиться наша камера. А україночка, примарна наша держава, то лиш картиночка, яку потребу чинил показали, щоб в футбол. Я звертаю увагу на ці відкриті обличчя, на ширість, на вірші, на неагресивність майданівців. Це дуже гарно. І тому ще раз попереджую, якщо завтра будуть від антимайданівців кримінальної зовнішністю якісь провокації, не ведіться на ці провокації. Якщо Янукович завезе тих людей, щоб вони провокували, в жодному разі не ведіться на провокації. Скажіть, куди тікати, земля вся в руїнах вся, вибір не багатий, залишимось розвалинах, не зможуть всі втікти, повстанемо масово, єднаймося, Альпатріот, дякую. Підходьте завтра на Євромайдан і кажу, бажано приходити по троє, по четверо, щоб виходили разом всі. Не зможуть всі втікти, повстанемо масово, єднаймося, брати, єднаймося, брати, заради однієї мети. В єдності наша сила, то все нас багато, нас ніхто не здолає. Єднаємося. Дякую вам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! З вами була ароматерапія Волинь. Дякую. Дякуємо. Ну що, трошки? А я думав, що реп... Лідери опозиції Вікторія ще не виступали, тобто вони ще з круглого столу не повернулися, тобто може десь вони є, але на сцену не виходили. Є дуже багато, перемога з кожним днем збільшується, а зараз, браття і сестри... Завтра буде виступати Океан Ельзи, то 100%, 20.00 концерт Океану Ельзи. Представити мого доброго друга, побратима, революційного, чегевароподібного, вулканного, Зорожчиняк! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ні, після спільного столу вони не були ще на Майдані, тобто лідер опозиції, я думаю, що вони вдовзі мали би оголосити результати круглого столу. Альф Патріот, дякую, що ви будете принаймні один. Ви знаєте! Так, дівчинка, яка з обмеженими фізичними можливостями працює на кухні, це є просто насправді герой. Слава Богу за неї. Обов'язки президента України сьогодні вкотре проявила свою підлість і підступність. На круглому столі нічого не з'ясувалося, окрім одного. Янукович самоусувається від своїх обов'язків, що зараз вимагає збереження... Так, звісно, головне, щоб лідерів опозиції не заарештували сьогодні. ...що вимагає від нього поступок і... Бо від Януковича вже невідомо, що можна чекати. Він ганебно продовжує діяти за сценарієм, написаним в Кремлі. Зека! Гей! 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 Але мені приємно констатувати, що наші хлопці, лідери опозиції, Яценюк, Тягнебок і Кличко залишаються незламними і продовжують вимагати саме того, чого сьогодні від Януковича вимагає український народ. Молодці! Молодці! Анна, 31, дуже гарне, слушне зауваження. Не можна рахувати президентом того, хто 23 дні не виходить на спілкування з народом. Так званий антимайдан. Послухайте мене уважно, друзі. Я думаю, я не перший, хто про це говорить. Так, там сьогодні вони збирають частину відвертих
відморозків і покидьків. Так, вони будуть намагатися засилати нам провокаторів, які будуть пробувати свідомо провокувати конфлікти. Але ми цього не допустимо, бо ми народ і ми не боїмося. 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 Тому що правда за нами і за нами Україна. І ви знаєте, там у Маріїнському парку є не тільки оці ганебні кримінальні тварюки. Там є знедолені, нещасні люди, в основному бюджетників, яких як скіт зігнали сюди і заставляють мерзнути на підтримку Януковича. Вони справді люди, яких в першу чергу обікрала влада, в основному з півдня і зі сходу України. Тому вони нам не вороги, вони наші побратими, і ми повинні їх залучати до нас гучно і сильно. Крим, Донбас, приєднуйтесь до нас! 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 І в кінці, наприкінці, друзі, два дуже важливих для нас дні. Мужики, велике прохання максимальною кількістю, особливо киянам, за які, і вам взагалі величезне спасибо, кияни, за те, що ви тут. Але дуже важливо бути сьогодні вночі разом з нами. Ця банда готова на будь-які провокації для того, щоб не дати змогу провести нам в неділю більш ніж мільйонне віче, на якому, я думаю, ми зробимо остаточний висновок і почуємо лідерів опозиції, які скажуть нам подальший шлях. Тому я прошу максимально залишайтеся тут. І знаєте, зараз я, коли був біля сцени, до мене підійшов священнослужитель і помазав мене Єрусалимським миром. Я думаю, що цим самим він помазав увесь наш Майдан, тому що наша справа свята. Сьогодні ми тут боронимо нашу Україну, боронимо наше майбутнє, боронимо нашу незалежність. І не один ганебний межигірський покидьок і вся його банда разом з фашистами Захарченка, які не притягнуті до відповідальності, разом з Зазіровими, Клюєвими і всією цією державною мафією не зможуть зупинити наш мирний, справжній громадянський протест, який перетворюється на справжню національну визвольну боротьбу українського народу. Банду! Гей! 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 Тому тримаємося, гуртуємося, пам'ятаємо, що ми вже перемогли, а остаточна перемога буде дуже скоро. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Революційний, шалений, глибоконародний, високоідейний Зорян Стріляк! Дякую. Ми продовжуємо, друзі. Ну, якби ще не Зоран Шкіряк, то хто ж нам тут
дав трошки енергії, тому що я тут зрозумів, переговори тривають, а може вони вже закінчились, може вже нарешті Янукович до Кличка підійшов близько, так? Щось так спокійно. А Кличко зреагував так, як має бути, як ми давно чекаємо, так? Щось тут спокійно. Ну, тоді продовжуємо святкувати безалкогольно Андрія, так? Тут вже нам і Келету, і Калач. Я і зараз сам з вашого дозволу піду вареників поїм. Не заперечуєте трошки? Зголоднів трошки, так? А поки я піду їсти вареники і передам слово Євгену Нищуку, заслуженому артисту України і прекрасному актору, то на сцену виходить прекрасна співачка, лауреат багатьох міжнародних конкурсів із піснею про Андрія Руслана Лоцман! Слава Україні! Слава! Вітаю українців справжніх і щирих, особливо Андріїв, і хочу заспівати пісню, яка з покоління співається в нашому народі на прекрасне свято Андрія Первозваного. Вони всі з нами, всі апостоли сьогодні з нами! Дівочки, дай до криниці, ой, дай.